Йому вдалося завоювати півсвіту та створити велику імперію. Звідки походять предки Чингісхана? Чому гербом він обрав український тризуб? Неймовірні факти та сенсації далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні ми будемо говорити про великого імператора, який у 13 столітті нашої ери об'єднав Європу і Азію. Його ім'я – Богдан Чингісхан. І в цьому імені простежується китайське і українське коріння. Весною 1206 року біля витоків річки Онон та Моджина було проголошено великим ханом над усіма племенами. Він отримав титул Чингісхан. З того моменту хід історії почне змінюватися кардинально, адже перед світом постав великий завойовник, який, об'єднавши монгольські племена, проголосив: «Хай народ цей називається кукея-монголами і зробиться найвеличнішим народом Всесвіту – Чингісхан». Це дійство у монгольському ресторані відтворює ритуал вшанування великого полководця, котрий повернувся з перемогою і добрими звістками про нові завойовані землі. На святі він розрізав засмаженого барана і пригощав своїх воїнів. Цього разу роль Чингісхана дісталася ведучому програми «Цивілізація інкогніта» Валерію Бебику. Традиційна страва, що залишилася з часів Чингісхана, це смажена баранина, цілий баран. Його мали право їсти далеко не всі. В часи Чингісхана цією стравою пригощали лише найуспішніших полководців, які поверталися з війни, та почесних гостей. Цей урочистий захід супроводжувався піснями й танцями. Всі вітали імператора, який володів найбільшою імперією світу. Нині внутрішня Монголія – це 12% території Китаю і 20 мільйонів монголів, які зберігають свої традиції. В центрі монгольської культури юрти побудовано за аналогом тих юрт, що були за часів Чингісхана. Багато що залишилося у сучасних монголів. Наприклад, їх традиційний одяг. По формі майже нічого не змінилося, але окремі деталі, візерунки і кольори стали більш красивими. Ще один приклад – юрта, але вона змінилася. Раніше юрти були дуже простими, а зараз є сучасними і комфортними. У традиційному монгольському помешканні Валерій Бебик помітив одну деталь, що вразила його найбільше. Дивіться далі, чому особистим гербом Чингісхана був український тризуб та якому богу молився великий монгол. Російські історики Леонід Васильєв та Борис Рибаков висунули теорію про те, що арійські племена прийшли в Тибет та Індію у 3-2 тисячолітті до нашої ери з берегів українського Дніпра. Пізніше американський дослідник Артур Кемп також висловить версію, що розселення аріїв відбулось саме з території сучасної України, проте припустив, що це сталося у 5 тисячолітті до нашої ери. Ці питання, мені здається, слід аналізувати комплексно, тобто і на рівні філологічному, на рівні мовознавчому, і на рівні археологічних досліджень, і на рівні вивчення джерел, письмових джерел, які існували і існують, які можна вивчити і з них зробити якісь висновки. Проте Валерій Бебик готовий озвучити сенсацію. За його словами, предки Чингісхана могли бути вихідцями з наших земель. Адже батько Чингісхана походив з князівського роду Борджигін, яке належало саме до арійського роду Сивого Вовка.
Але цікавий міф про походження Чингісхана, адже він походив з роду праматір Алан Гоа, а її чоловік, цікаві імена, Добун Баян. От після смерті Алан Гоа завагітніла від променя сонця. І від променя сонця народилися сини. І от нащадки цих синів, вони теж, назва цікава, називалася Кіят Бурджигін. Кіят – це від киян походить, і значить, що це ті, що походять від самого роду, тобто є першородними. А Бурджигін – це значить, що вони є світлоокими. І тому всі вважають, в принципі, якщо орієнтуватись на цей міф, то сам Чингісхан був світлооким і світлокосим чоловіком, що зовсім не відповідає нашим стереотипам. Багато таємниць містять імена і титули великого монгола. Монгольські легенди називають великого імператора усіх часів і народів Богдоханом, який з'явився з блакитного неба Тенгрі і зійшов на трон Аруладів. Еренджен Харадаван – Чингисхан як полководець та його спадщина. Богдоханами називали китайських імператорів після утвердження на землях Китаю монгольської влади. Проте Валерій Бебек вважає, що Богдихан походить від імені богині води Дани, якій поклонялися предки українців. Чингісхан, за описом сучасників, мав європеоїдну зовнішність. Високий зріст, світлу шкіру і сині очі. Його предки походили з арійського роду, що прийшли з території прадавньої України. Валерій Бебек взявся розшифрувати ім'я Чингісхан. Отже, Чин, за його версією, означає син, як давня назва ріки Дон. Гіз в перекладі з татарської пан, а хан вказує на приналежність до тисячолітньої династії, започаткованої богом Аном. Ну, є дуже багато таких от цікавих співпадінь, ну, зокрема, імена матері і батька, праматері і прабатька роду Чингісхана, а потім сама назва Чингісхан. Тобто Темуджин його було ім'я, але Чингісханом його назвали. А це назва, там кілька слів було, і, зокрема, Богда Чингісхан, тобто богом даний Чингісхан. А Богдан Чингісхан – це дуже близько і нам також. І багато таких от прослідковується паралелей між монголами і українцями, що свідчить, очевидно, про те, що ми мали спільних предків. То треба шукати цих спільних предків і, власне, більш ретельно. Спільним між татаро-монголами і українцями виявився і герб «Тризуб». Цей арійський символ був особистим знаком великого монгола. В якості родового знаку він використовувався і у потомків старшого сина Чингісхана, а хан Батий чеканив його на своїх монетах. Раніше тризуб служив зброєю, яку військові брали в похід. Імперія Чингісхана займала велику територію. Свого часу Україна також знаходилась під впливом монголів, тому між нашими націями багато спільного. Це проявляється і в культурі, наприклад, кухні. Проте тризуб – це арійський символ, певен професор. Завдяки саме арійським племенам про нього дізналися в Індії, де тризуб став знаряддям бога Шиви, і в Греції, де він перетворився на символ влади Зевса. Тризуб став і символом буддизму, який в подальшому сповідував Чингісхан. Чингісхан сам вірив в тибетський буддизм, і коли він прийшов до Китаю, він уже підтримував буддизм. Після того, як монголи прийшли в Китай, буддизм Чингісхана являв собою синтез монгольських та китайських культів. Тому, звичайно, що монголи, коли вони стали володарями практично всього Китаю, окрім деяких районів його, які вони не змогли підкорити, вони, звичайно, принесли і ті форми буддизму з собою, які в них були. Але китайська цивілізація була дуже розвинена на той час. І в культурному плані, і в філософському плані, звичайно.
При дворі Чингісхана були представники різних релігійних конфесій. Він заборонив знищення храмів на завойованих землях, дозволяючи натомість представникам різних віросповідань молитися за великого монгола. Такого плану завойовник, як Чингісхан, це була особлива людина. І він розумів, що не можна виступати проти релігійних діячів, представників релігії, адже за ними стоїть Бог. І щоб не виявилося, що цей Бог сильніший за того Бога, якого він сповідує. І це, можна так сказати, політико державницьке мислення засвідчує, що це був певною мірою геній. Тому слід розуміти, які він накладав податки на народи, він завжди намагався не накладати податки на релігійні громади, монастирі, на церковні інститути, церкву. Ім'я Чингісхана оповите багатьма легендами, які здебільшого оповідають про його жорстокість та військовий талант. Проте стає очевидним, що його імперія трималася не лише на страху. В цьому контексті цікаві, напевно, спогади Марко Поло. Він писав, що на займаних територіях Чингісхан не забирав власність. Тобто він якраз навпаки слідкував за тим, щоб власність людей була недоторкана, а таким чином він захищав права тих людей, які жили на цій території. Ну і плюс релігійність – це та духовне об'єднуюче начало, яке, власне, забезпечило повноту влади над цими територіями. Законність і релігійність – це те, що забезпечило йому панування. Про Чингісхана досить влучно сказав колишній прем'єр-міністр Індії Джавахарлал Неру. Чингісхан, без сумніву, був найвизначнішим військовим генієм і вождем в історії. Олександр Македонський і Цезар виглядають незначними у порівнянні з ним. Він був надзвичайно здібним організатором і достатньо мудрою людиною. Його імперія, що виникла так швидко, не розпалася після його смерті. Європа і Азія вступили в більш тісний контакт одна з одною. Після смерти Чингісхана монгольське володарювання на величезній території зберігалось протягом декількох століть. Проте смерть Чингісхана оповита таємницями. Ніхто точно не знає, де він похований. Він говорив про те, що ніхто не повинен бачити місце його поховання. І вважалося, що навіть ті люди, які зустрічалися на шляху поховальної процесії, вони всі були страчені. Ну, ми не можемо знайти місце його поховання. Валерій Бебек намагався з'ясувати, ким був великий монгольський полководець. Чи міг він насправді мати українське коріння? Через відсутність достовірної інформації про місце поховання Чингісхана та через низку легенд навколо його імені це зробити надто важко. Проте якщо гіпотези професора здатні зруйнувати деякі стереотипи, тоді все це не даремно. Гербом Чингісхана був арійський тризуб, ідентичний сучасному гербу України. Коли Чингісхан прийшов в Китай, він призначив начальником свого штабу китайця. Китайський менеджер налагодив йому структуру управління військами, поштовий зв'язок і забезпечив охорону караванів на великому шовковому шляху з Китаю до України. А де насправді знаходилась столиця великого імператора, який об'єднав Китай і Україну в одну державу, тема для окремої розмови.